знайомила себе. Давайте так, тоді і розпочинати з вас. Да. Поясніть, будь ласка, чому не відмовляли в інтерв'ю цим телеканалам і чому зараз, власне, говорите, що санкції – це дійсно прекрасне досягнення президента? Ну, дивіться, я, по-перше, хотів би нагадати, що не всі з цих трьох телеканалів одразу були, як зараз ми їх називаємо, ватні, так? Або належали людям Медведчука. Такі канали, наприклад, як ZIK, то на своєму початку взагалі вони подавали, знаєте, такі надії нового, нормального, адекватного проукраїнського каналу. Але з часом, коли їх викупили люди Медведчука, то вони дуже стрімко перетворились на звичайні канали пропаганди, російської пропаганди. Ви були, пане Максиме, на 112-му, я нагадаю, не на ZIK. 112-й. Виключно News One був, здається, одразу запланований, саме як такий проросійський канал пропаганди. А два інші спочатку були, як мінімум, виглядало, що спочатку вони трохи про інше. Але тим не менш, звісно, що я ходив на ці телеканали. Більше того, я скажу, що наша політична сила не має власних телеканалів. І тому ми ходили на ті телеканали, так само, як і сьогодні я у вас, на які нас запрошували. Для того, щоб мати хоч якусь можливість, щоб почули справжню адекватну думку, або почули нашу думку, або сторону бачення. В тому числі на 112 канал, який ви показали, так само мене колись запрошували. Але тут дуже важливо розуміти, що весь цей час ми не приховували свого ставлення і до каналу, і до власників цього каналу. І в цьому питанні ми були послідовні. Тобто те, про що ви сказали на самому початку, про те, що там начебто хтось підтримував, потім перевзувся, то це точно не про нас і не про національний корпус. Адже не дивлячись на те, що ми на запрошення цих телеканалів ходили на їх ефіри, ми ніколи не приховували свого ставлення до них і до власників цих телеканалів. І звісно, що на сьогоднішній день ми на всі 100% підтримуємо рішення РНБО про те, що ці телеканали мають бути закриті. Хочу уточнити, мають же бути все-таки якісь принципи, мені здається, в будь-якої людини, так? І якщо ви все-таки туди йшли, так? Чи не вважали тоді ви їх ватними, як ви сказали? Так я ж вам тільки що відповів, що так, звісно, вважали і не приховували цього. Так, в чому виражається ваша неприхованість, якщо ви з'являєтесь систематично в ефірах? Тому що ви не говорите в прямому ефірі, що це якийсь неправильний телеканал. Але ми, коли нас запрошували на ці ефіри, ми ніколи не соромились говорити правду ані про Медведчука, ані про власника цих каналів, ані, власне, про цей канал. І в цьому питанні ми завжди, з самого початку, були послідовними. Тому ви не зможете ніколи знайти жодного вислову, де я б говорив, що це нормальні телеканали, а потім сказав, що вони ненормальні. Ні, більше того, я вам скажу, що за минулий рік саме наша політична сила провела два великих заходи для того, щоб привернути увагу і закрити ці телеканали. Це минулого року.